15 липня відбулося перше пленарне засідання 7-ї сесії Тячівської міської ради. На порядку денному були близько двох десятків питань. Та найбільшу увагу зосередили на конфліктному питанні, яке тягнеться роками – стихійній торгівлі на земельній ділянці комунальної власності, якою незаконно користується МПП «Гранат». У керівництві міської ради кажуть, перше рішення, яке зобов'язує МПП «Гранат» припинити стихійну торгівлю на земельній ділянці біля ресторану, було винесене ще 10 років тому. Правомірність дій Тячівської міської територіальної громади підтверджено судами різних інстанцій. Але досі не виконуються жодні. Перемовини теж безрезультатні. Тим часом право оренди на ділянку продали на аукціоні. Орендар сплатив кошти до бюджету. У квітні місяці був проведений аукціон. Там вже на сьогоднішній день орендар, який сплатив кошти. І вам всім відомо, що це не мала сума, це 1,5 мільйона. По процедурі аукціон відбувся в рамках закону. Право отримали конкретний суб'єкт підприємницької діяльності, який вже на сьогоднішній день звернувся до міської ради і планує на тій земельній діяльності проводити ту діяльність, яку право на яке він отримав від нас. Підприємцям, що зареєстровані на території Тячівської громади та торгували із самовільно встановлених яток на території земельної ділянки, переданої в оренду, запропоновано врегулювати місце розташування тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Також прийнято рішення щодо виділення земельної ділянки для розміщення речового ринку по вулиці Промисловій. Як зазначив тячівський міський голова Іван Ковач, немає документів і заклад харчування розміщений на території стихійного ринку. Що стосується місцевих підприємців, то у міськраді наголошують, із двох десятків, які торгують на базарі, лише 5 зареєстровані як ФОПи та сплачують належні податки. Як зазначив очільник поліції Тячівщини, стосовно невиконання судових рішень відкрито кримінальне провадження. Особам оголошено про підозру, триває слідство. Надалі торговців нелегалів штрафуватимуть. Цю п'ятницю ми будемо, хто буде здійснювати незаконну торгівлю, буде притягнути до адміністративної відповідальності. Хай платять штрафи. Ми притягуємо до відповідальності. Представник міської ради інформує, що на слідуючий тиждень просимо не їхати, не з'являйтеся, літайте свій час, то що ринка тут не буде. Зрештою, після обговорення депутати рішенням сесії закликали поліцію вжити всіх заходів, щоб унеможливити торгівлю не встановлених місцях на території громади. Я поважаю труд усіх, хто хоче заробити, але я поважаю думку громади. Громада не проти, щоб вони торгували. Громада визначилася з місцем, де це має відбуватися. Ні одна інша громада не дозволить собі, щоб торгували на площі, на вулиці і на земельній ділянці комунальної власності, яка сьогодні є в оренді, яка не передбачена для цього. Тут нема нічого нового, тут є лише продовження. На великий жаль, історія, яка тягнеться багато років, і на великий жаль, яку у спосіб домовленостей поки що нам не вдалося розв'язати. Крім того, на сесії депутати прийняли низку організаційних, майнових та земельних рішень. Підвели підсумки виконання бюджету територіальної громади за перше півріччя 2021 року, а також погодили дату святкування Дня міста Тячева, яке відбудеться 18-19 вересня.